Після Революції Гідності Віктору Медведчуку довелося відновлювати свій вплив на процеси в державі та шукати способи повертатись у публічну політику. На тлі Євромайдану взятий Україною європейський курс змусив проросійські сили максимально мобілізуватись. Спершу непевно, перевіряючи суспільні настрої, але крок за кроком, телеканал за телеканалом, і Медведчуку вдалося відновитись у політиці та навіть завести політсилу у парламент. Відстеження цих процесів, великою мірою непублічних, ці роки систематично було у фокусі уваги схем. Як постмайданна влада їм не завадила, як Петро Порошенко приймав Віктора Медведчука на Банковій та навіть у себе вдома, як оточення кума Володимира Путіна отримувало сприятливі умови для ведення свого бізнесу в Україні та через підставних осіб скуповувало медіа. Зрештою, саме з журналістських розслідувань схем стало відомо, що через низку офшорів родина Віктора Медведчука має крупний нафтопереробний бізнес у Російській Федерації та отримала у розробку велике нафтове родовище. Нині наші журналісти у співпраці з міжнародним проектом розслідування корупції та організованої злочинності встановили, джерело безперебійного фінансування дісталось Медведчуку та його соратнику Тарасу Козаку одразу після Майдану. Угода підписана у день початку силової анексії Криму. І судячи з офіційних кіпрських документів, цей бізнес у Росії, який тепер приносить мільйони доларів прибутку, вони отримали за символічну суму – майже за безцінь. – 27 лютого 2014 року. 5 днів тому Межигір'я покинув президент України Віктор Янукович. Євромайдан переміг. У післяреволюційному Києві Верховна Рада формує нову коаліцію і обирає новий Кабінет міністрів на чолі з Арсенієм Яценюком. З нами Бог і Україна. Слава Україні! ЗМІ розповсюджують заяву, в якій Віктор Янукович просить захисту у Володимира Путіна. Білий дім заявляє, більше не вважає Януковича президентом України і закликає Росію утриматися від провокативних дій. Тим часом у Сімферополі парламент Криму захоплюють озброєні люди. У будівлі проводять позачергову сесію. За зачиненими дверима депутати звільняють голову уряду Криму і призначають референдум про розширення повноважень автономії. Однак, окрім потрясінь, які пережила Україна 27 лютого 2014-го, саме цього дня відбулася ще одна важлива подія, яка значною мірою посприяє поверненню у велику політику кума Володимира Путіна, Віктора Медведчука та його соратників. Хоча тоді, після перемоги Євромайдану, могло здатися, що Медведчук втратив політичні перспективи. Про вступ до митного союзу із Росією, за який 2 роки поспіль агітувала його громадська організація, залучаючи гостей із Кремля, тепер не може йти й мови. Країна змінила геополітичний вектор. Багато проросійських політиків залишили Україну вслід за Януковичем. Варіант еміграції розглядала і дружина Медведчука, телеведуча Оксана Марченко. Я просила Виктора, давай уедем. Сотни тысяч украинцев уехали, талантливых, перспективных. Но Виктор сказал, куда мы уедем? Это моя страна, это моя родина. Мы остаемся. І вже на 5-й день після завершення Революції Гідності Віктор Медведчук отримав потужне джерело фінансування своєї політичної діяльності – таку собі російську годівницю, яка щороку видає мільйони доларів. Причому обійшлася вона Медведчуку і соратникам у символічну суму. Навіть ось цей сервіз його дружини коштує дорожче. Отже, 27 лютого 2014 року – Кіпр. Хоча ні. 16 жовтня 2009 року – Росія. Краще нашу історію почати звідси.
Цього дня поважні посадовці Ростовської області прибули на свято – урочистий запуск роботи Новошахтинського заводу нафтопродуктів. В церемонии торжественного открытия Новошахтинского завода нефтепродуктов приняли участие губернатор Ростовской области Владимир Федорович Чуб, генеральный директор холдинга «Юг-Руси» Сергей Васильевич Кислов. Для бізнесмена Сергія Кислова відкриття Новошахтинського заводу – це новий напрямок роботи його холдингу «Юг-Русі». До цього він успішно займався переважно вирощуванням соняшника і виробництвом олії. Подсолнух большой, золотая семечка. Все. Нафтопереробний завод зводили 5 років. На його будівництво витратили 15 мільярдів рублів. За тодішнім курсом – це $500 мільярда США. Проект был сложный, проект был необычный для региона, необычный был для нашей компании. Большое спасибо. Пошли первые тонны нефтепродуктов. Протягом наступних 4 років дітище Кислова Новошахтинський завод приноситиме йому непогані доходи. Материнська компанія отримає майже $239 мільйонів прибутків. Найуспішнішим стане 2013 рік. Але далі у цьому нафтопереробному бізнесі відбудуться нелогічні зміни. У 2014-му Кислов продасть 42% акцій заводу, в який вклав $500 мільярда за близько $40 тисяч. Продасть компаніям, які пов'язані з 2 українками. Перша – добре відома українським телеглядачам ще з початку 2000-х Оксана Марченко, дружина Віктора Медведчука. Приходишь, раздеваешься, ложишься, и по тебе начинают ползать змеи. Друга – зовсім не публічна особа. Вперше журналісти «Схем» її зафіксували лише у 2018-му в міжнародному аеропорту Київ після прильоту родини Медведчука. А встановили особу у 2019-му. Це Наталія Лавренюк, громадянка 2 країн – України та Росії. Хто така пані Лавренюк і в яких ви стосунках? Наталья Лавренюк – известный мне человек, это подруга моей жены. Крім того, що Лавренюк – подруга Оксани Марченко, вона цивільна дружина нардепа Тараса Козака, соратника Віктора Медведчука. Він її не афішував і не вказував у декларації, хоча вони мають спільний побут і дитину. Чому ви тоді її не вносите в декларацію? Візьміть, задайте всі питання, я вам відповім все. Так я вам ставлю питання. Так ні, просто я зараз пішов на засідання. І ось тепер можна повернутися до 27 лютого 2014 року на Кіпр. Бо в юрисдикції саме цієї країни Оксана Марченко і Наталія Лавренюк отримали майже половину нафтопереробного заводу в Росії за дуже символічну суму. Давайте проаналізуємо структуру власності російського Новошахтинського нафтопереробного заводу, який урочисто запустив бізнесмен Сергій Кислов. НЗНП – це акціонерне товариство. 100% його акцій з моменту запуску заводу володіла російська компанія «Югенерго». Вона контролювалася Кисловим через кіпрську фірму «Резіман Інвестментс», у якої було майже 99% компанії. 1% розподілився між російськими структурами умовної групи «Юг-Русі». Однак у січні 2014-го структура власності виглядає вже по-іншому. Частка Кислова розподіляється по 3 компаніях – вже згаданій «Резіман Інвестментс», «Фрегенс Бізнес Компані» та «Рейнджсайд Інвестментс». У лютому знову відбулися зміни акціонерів. Частка Кислова скоротилася до 58%, якими він володів через компанії Sunnyvale Limited, «Резіман Інвестментс» та «Рейнджсайд Інвестментс». Решту розподілили компанії «Вентолор Інвестмент» та «Тетеос Глобал», підконтрольній дружині Віктора Медведчука Оксані Марченко та цивільній дружині Тараса Козака Наталії Лавренюк. Відповідно до офіційної фінансової звітності, Кислов віддав майже половину нафтопереробного бізнесу – 42% за безцінь. Частка Наталії Лавренюк – 12,25% обійшлася приблизно у $13 тисяч. Частка Оксани Марченко – 29,75% у $27,3 тисячі.
27 лютого 42% цього заводу перейшло у власність компаній, які пов'язані з Наталією Лавренюк та Оксаною Марченко. Компанії Лавренюк відійшло близько 12% і 29% відійшло до компанії, пов'язаної з Оксаною Марченко. 27 лютого 2014 року завод, який дає мільйонні дивіденди, в який Кислов інвестував мільйони доларів, було продано компаніям Лавренюк та Марченко за суму близько 40 тисяч доларів. На перший погляд, це виглядає як домовленість про передачу актива комусь за дуже незначну суму. Схоже на те, що цінний актив перейшов у власність, і що, згідно з документами, оплата за це, здається, дико непропорційна цінності акцій, що були передані. Чому так дешево? Про це ми запитали у Віктора Медведчука, однак... Володимир, доброго дня. Як вам вдалося купити Новошахтинський завод 30% за 27 тисяч? На інформаційні запити народні депутати Тарас Козак та Віктор Медведчук теж не відповіли. Окреме питання до російського бізнесмена Сергія Кислова. Чому він погодився на таку невигідну для себе угоду? Мали місце якісь додаткові домовленості? Чи його хтось змусив? Наші неодноразові запити теж залишилися без розгляду. Менше з тим, придбавши Новошахтинський нафтопереробний завод у 2014 році за копійки, родини Медведчука та Козака забезпечили собі непогані дивіденди на роки вперед. Лише у 2014-му сумарно для компаній «Тетеос» і «Вентолор» вони склали майже 45 мільйонів доларів. А поки дружини Віктора Медведчука і Тараса Козака продовжували поглинати нафтопереробний бізнес у Росії, українська післяреволюційна влада залучила і самого Медведчука. У телефонних розмовах, опублікованих виданням «Цензорнет», голос, схожий на голос Віктора Медведчука, розповідає раднику Путіна, що новообраний президент України Петро Порошенко пропонує йому взяти участь у звільненні полонених. Смотри, значит, ты предложил наш уважаемый Петр Алексеевич, и это было поддержано Владимиром Владимировичем, поучаствовать в освобождении пленных. Мне. То есть он готов дать мне мандат. Я знаю, что ты там ты знаешь, можешь сюда играть. Да, и чего в итоге? Ну ничего, я жду мандат. Давай, забирай. Віктор Медведчук назвав ці плівки маячнею, а «Європейська солідарність» – брудною кампанією проти Порошенка. У 2018-му Петро Порошенко так пояснював причини, чому Віктор Медведчук став головним переговірником від України про обмін полоненими та увійшов до гуманітарної підгрупи тристоронньої контактної групи. І ми намагалися застосовувати різні канали комунікації. Починаючи від військових і закінчуючи церквою. Я маю визнати, що найбільш ефективним виявився Віктор Медведчук. Знаєте чому? Тому що рішення про звільнення приймає безпосередньо Путін. Але Віктор Медведчук отримав від української влади не лише статус переговірника, а й виняткове право обходити введені нею ж українською владою обмеження. 25 жовтня 2015 року Україна припинила пряме авіасполучення з Російською Федерацією. З 25 жовтня Україна повністю припиняє авіасполучення з Росією. Про повне припинення повітряного сполучення з Росією сьогодні повідомило Міністерство інфраструктури. Однак уже за рік журналісти програми «Схеми» виявили, що це правило не застосовується до одного борту приватного літака «Фалькон 900». 14 листопада 2016 року цей літак вилетів із московського аеропорту Внуково і перетнув український кордон зі сторони Брянської області Росії. Знімальна група «Схем» вирушила в аеропорт Київ, аби зафільмувати пасажирів борту, тих, на кого не поширюються обмеження Державіаслужби. Журналісти опиняються в оточенні приватної охорони. Знімаю, я журналіст, Радіо Свобода, програма «Схема», от моє посвідчення. Бери камеру, не знімай, пожалуйста. А? Я часто лицо не знімаю. Я знімаю, як я вам показую посвідчення. Беріть камеру, пожалуйста. Але попри протидію, «Схемам» вдається зафільмувати, як у холі ВІП-терміналу з'явилися Віктор Медведчук у компанії кількох людей.
Чому пряме авіасполучення між Росією і Україною заборонили, але Віктор Медведчук продовжував літати напряму? Таке пояснення ми отримали від громадської організації «Український вибір» Віктора Медведчука. Перельоти погоджені українською та російською сторонами. Візити Віктора Медведчука в Російську Федерацію мають робочий характер. З огляду на діловий і гуманітарний характер поїздок, спрямованих на реалізацію інтересів України, такі дозволи на перельоти надаються компетентними органами регулювання авіаційного руху російської та української сторін. Згодом це підтвердив і тодішній очільник Служби безпеки України Василь Грицак. Він входить до тристоронньої Мінської контактної групи, зокрема до гуманітарної підгрупи. І відповідно до своїх повноважень, наданих йому керівництвом держави, включені в переговорний процес. У зв'язку з тим він дійсно періодично літає до Москви. Але зйомки схем того вечора в аеропорту Київ дозволили не лише встановити факт виняткового права Медведчука літати між Росією та Україною напряму, а й стали частиною іншої історії – про те, хто контролює автозаправки російської «Роснефті» в Україні після анексії Криму та під кого штучно зачистили ринок скрапленого газу. Одним із чоловіків, який поцілував Медведчука на прощання, виявився Нісан Мойсеєв. Саме цьому бізнесмену з громадянством Ізраїлю вдалося викупити частину активів російської компанії «Роснефть» в Україні. А це майже 150 заправок під брендом ТНК та мережу «Нафтобаз». Покупцем виявилася маловідома швейцарська компанія «Glusco Energy». Це дочірня структура іншої швейцарської фірми «Proton Energy Group», офіційний власник якої – израильский бизнесмен Нисан Моисеев. В 2015 году его компания стала крупнейшим поставщиком нефтепродуктов по морю. На сегодня за ней порядка 30% поставок дизельного топлива. Низка журналістських розслідувань вказувала, що за Моїсеєвим насправді може стояти Віктор Медведчук. І схеми наочно показали, що Медведчук і Моїсеєв справді не чужі один для одного люди. Зафіксована нами зустріч збіглася із перерозподілом ринку імпортного скрапленого газу в Україні під нового гравця. Номінально ним став той-таки Нісан Моїсеєв. Наприкінці 2016 року в традиційних імпортерів скрапленого газу почалися проблеми. І хто цьому посприяв? Діями СБУ, Мінекономрозвитку та митниці був зупинений його імпорт. І майже одночасно з'явилися фірми, які почали імпортувати великі обсяги скрапленого газу з Росії. При цьому експерти з подивом відзначали, що дії українського СБУ, напряму підзвітні президентові Порошенку, були синхронізовані з діями російських органів контролю. От какого человека могли быть такие синхронные действия с той и с этой стороны? Ну, кроме как фамилию Медведчук, у меня никаких ассоциаций не было. Тоді ринок зачистили під 4 фірми, одна з яких – Glusco Україна, Нісана Моїсеєва, а решта 3 пов'язані з нею через менеджерів. Усі вони почали безперебійно у великих обсягах ввозити до України з Росії газ Роснефті, тоді як іншим імпортерам СБУ показала червоне світло. Таможенная служба здесь начала резко с СБУ расчищать территорию, то есть начала давить наших мощных импортеров сжиженного газа, в частности. А там Федеральная служба экспортного контроля определила Протон или там его дочерние структуры типа Glusco как единственного экспортера ресурса Роснефти. Більше того, схеми встановили. Компанії, що виграли від дій СБУ, ведуть не лише до Медведчука, а й опосередковано до корпорації президента Петра Порошенка «Рошен». Наприклад, британська Wexler Global LP мала в засновниках 2 фірми з Белізу та Панами, які водночас були в засновниках британської фірми Fourway Sales LLP. Через неї «Рошен» у 2015 році продавав свою продукцію до Туркменістану. У «Рошені» заперечували причетність до торгівлі газом, але жодним чином не пояснили спільних засновників у компаніях. Пізніше Петро Порошенко визнав, що СБУ вчиняло дії, про які йшлося в журналістських розслідуваннях, але вкотре запевнив, що немає власних інтересів на ринку скрапленого газу.
Перельоти Віктора Медведчука до Росії стають предметом подальшого детального аналізу журналістами програми «Схеми». Адже, очевидно, він використовує своє виняткове право не лише для переговорів. З ним на борту соратники і бізнесмени. Але фіксувати, з ким на одному літаку прилітає в Україну кум Путіна, ставатиме все важче. Віктор Медведчук використовуватиме для перешкоджання журналістам охорону так званих «чорних чоловічків». Не штовхайте мене. Та що ж ви робите? Ніхто вас не штовхає, ніхто взагалі. Ви порушуєте закон, журналісти, я показав посвідчення. Що ж ви робите? На ногу мені стали. Я не ставав нікуди. Не штовхайте мене. У момент посадки борту стає неможливо підняти камеру. Улети на стіні! Не бийте по камері, я сказав! Не забрали камеру, Міша! Камеру поверніть! Камеру поверніть! Що ви робите? Відійдіть від мене! Все, Міша, забрав. Відійдіть від мене! Ви хто такий? Відійдіть! Встановити, із якою організацією журналісти мають справу, виявилося нескладно. Автомобілі, якими користувалися охоронці Медведчука, зареєстровані на детективне охоронне агентство «Шторм». Співзасновник цієї компанії, відповідно до офіційних даних, Віктор Іванович Чорний. З 2019 року народний депутат від ОПЗЖ. Із Віктором Медведчуком його пов'язує Федерація бойового самбо України. У 2013 році на відкритті чемпіонату України він цитував вітального листа від Медведчука. Згадки про те, що останній є почесним президентом Федерації, а Віктор Чорний є віце-президентом, можна знайти у ЗМІ і за 2016 рік. Дії охоронців «Шторму» стали основою для відкриття кримінального провадження. Однак суд по цій справі триває уже 4-й рік. А представники «Шторму» продовжують діяти у звичний для них спосіб усюди, де з'являється кум Путіна. Нормальні, ми нормальні. Тим часом у Росії нафтовий бізнес дружин Віктора Медведчука і Тараса Козака все обростав активами. Впевнено і без зайвого галасу, Новошахтинський нафтопереробний завод до 2016 року приніс їх родинам приблизно 58 мільйонів доларів. Для правительства Ростовской области это очень значимо. Инвестор пользуется всеми формами поддержки, которые у нас существуют для инвесторов. У тому ж 2016-му під контролем уже перебувало підприємство «Роузвуд Шипінг», компанія-перевізник, яка володіє нафтовими танкерами, та компанія НЗНП Трейд. Обидві до того належали тому ж бізнесменові Сергію Кислову, який віддав майже половину нафтового заводу Медведчуку і соратникам за безцінь. Про те, що НЗНП Трейд – компанія, яка отримала право видобувати нафту в одному з найбільших нафтогазоносних родовищ Росії, контролюється Оксаною Марченко, схеми розповіли 2 роками пізніше, у 2018-му. В той час телеведуча брала участь у проєкті «Танці з зірками». Якщо ми сюди додамо схему власності НЗНП Трейд, то побачимо, що щасливці, які контролюють понад 50% компанії і які добуватимуть нафту на Гавриківському родовищі, це ті самі кіпрські фірми. Тож давайте урочисто розкриємо власника фірми Ventolor Holding Limited. Це ще одна кіпрська компанія. Хто ж стоїть за нею? Оксана Марченко, Київ. Але тоді у своєму розслідуванні ми не дослідили один важливий аспект – скільки коштів родина Віктора Медведчука витратила на частку 51% компанії, яка на момент продажу уже мала непоганий актив. Компанія перемогла в конкурсі на розробку Гавриківського родовища із запасами нафти в 137 мільйонів тонн. Тому виправляємося. Ми вивчили кіпрські документи і тепер готові назвати цю цифру. $758, не тисяч, просто $758. Дивіться. У 2016 році Ventolor Holding Limited, якою володіє Оксана Марченко, стала власницею 51% в товаристві НЗНП Трейд. Згідно з аудиторським звітом, ця частка обійшлася їй в $758.
Більше того, інша компанія Тетеос Холдінг стала власницею 14,9% в товаристві НЗНП Трейд за 202 євро. Зрештою, цю частку записали безпосередньо на цивільну дружину Тараса Козака Наталію Лавренюк. Чому російський бізнесмен Сергій Кислов влаштував такий аукціон щедрості для Медведчука і соратників – питання без відповіді. Наші запити досі проігноровані. НЗНП Трейдом Медведчука, Марченко, Лавренюк керують професіонали, колишні очільники Федерального агентства з надрокористування Російської Федерації. Поки у Росії нафта і гроші течуть рікою, в Україні Віктор Медведчук заявляє про повернення у публічну політику. Наприкінці липня 2018-го стало відомо, що він вступив до партії «За життя» Вадима Рабіновича. Я вчера пригласил Виктора Медведчука в нашу партию, сегодня я разговаривал с ним. Вот теперь Медведчук, которому не главнокомандующий, а народ Украины поручил спасать эту ситуацию, вот пусть он у нас займется, я абсолютно уверен, что мы все это сделаем. «За життя» починає активну кампанію і розраховує на широку підтримку на півдні та сході країни. Разом із тим зазнає змін український медійний ландшафт. Ширяться чутки про купівлі кумом Путіна телеканалу «112». Медіаексперти помітили зміну редакційної політики і часті згадки Віктора Медведчука в ефірі. Таку думку на своїй сторінці у Фейсбуці висловив Віктор Медведчук. Виктор Владимирович Медведчук. Люди выдвинули Медведчука. Віктор Медведчук. Медведчук просто незаменимая фигура. Вы, наверное, не поняли. Я звоню от имени Виктора Владимировича Медведчука. Видання «Медіасапіенс» звернуло увагу не лише на різке зростання цитованості політика в ефірі, але й на зміст цих цитат. При цьому сам політик категорично заперечував, що канал належить йому. А на самому телеканалі розповідали про те, що новим бенефіціаром «112 України» є такий собі Едуард Кац, громадянин Німеччини. Для переконливості в ефірі показали сюжет про те, як Кац нібито зустрічався із представниками американських телеканалів. Цього тижня низку зустрічей з представниками найбільших телевізійних мовників США проводить бенефіціарний власник «112 Україна» Едуард Кац. Але журналісти програми «Схеми» встановили – Едуард Кац – підставна особа. Його родина мешкає у провінційному містечку і торгує старими автівками. На запитання Едуард Кац відповідати відмовився. I have no time to speak with you. Натомість саме «Схеми» першими влітку 2018-го встановили зв'язок між новим менеджментом телеканалу «112 Україна» та Віктором Медведчуком. Новопризначений генеральний продюсер «112 Україна» Артем Марчевський брав участь у виборах до Київської міської ради від партії «Право народу». Список цієї партії очолював соратник Віктора Медведчука Віктор Чорний, той самий співзасновник детективного агентства «Шторм», члени якого здійснювали напад на журналіста «Схем» Михайла Ткача і оператора Кирила Лазаревича. І попри те, що Артем Марчевський уникав прямих відповідей на запитання про зв'язки із Чорним та Медведчуком, з часом ситуація остаточно прояснилася. Власником каналів «112 Україна» ньюзваний ЗІК зрештою став Тарас Козак. А Марчевський вступив до партії ОПЗЖ і очолив її молодіжне крило. У нас впереді дуже багато роботи. Багато роботи, зокрема кулуарної, переважно у вечірній та нічний час, зафіксували журналісти «Схем» під час підготовки матеріалу «Спільники» у 2018-му. Протягом 4 місяців спостереження за візитерами президента «Схеми» помітили, що Віктор Медведчук регулярно зустрічається з Петром Порошенком. Причому Віктор Медведчук приїжджав не лише в адміністрацію президента, а й безпосередньо до глави держави додому, у селище Козин. 19:10 – Обухівська траса. Кортеж Віктора Медведчука повертає в селище, де живе президент Порошенко. Ми рушаємо слідом, аби зафіксувати, чи не в гості до президента приїхав Медведчук. Серед автівок президентської охорони помічаємо і «Мерседес» супроводу Віктора Медведчука. При цьому журналісти «Схем» фіксували, як ці зустрічі намагалася приховати охорона президента. І таке спілкування під покровом ночі викликало низку запитань. І головне, що вони обговорюють. Позашляховик з кортежу президента стає посеред дороги. Вмикає дальнє світло. За позашляховиком бачимо, як з кута президентського паркану виїжджає «Мерседес».
В цій ситуації Петру Олексійовичу краще вийти і відверто розказати про те, про що вони там говорять, тому що він зараз позиціонує себе як патріот. І тут оці контакти з Медведчуком, вони просто дисонують дуже. У відповідь на запит адміністрація Порошенка відповіла коротко. Президент Петро Порошенко не мав, не має і не збирається мати жодних спільних бізнес-інтересів чи бізнесів зі спецпредставником СБУ з питань звільнення заручників в гуманітарній підгрупі ТКГ в Мінську Віктором Медведчуком. 2019 рік стає для Віктора Медведчука роком можливостей, які він сповна реалізує. Навесні в Україні проходять чергові президентські вибори, і Петро Порошенко їх програє. Я не ваш опонент, я ваш вирок. На телеканалах Медведчука-Козака вітають перемогу Володимира Зеленського. А 5 років президентства Порошенка називають не інакше як режимом. Сегодняшний день показал, что 2/3 Украины не хотят быть соучастниками всех преступлений того режима, который 5 лет правил страной. Партія «Опозиційна платформа за життя» об'єднує умовну групу Сергія Льовочкіна, Вадима Рабіновича та групу Віктора Медведчука і йде на вибори до Верховної Ради. Ось вона, перша десятка «Опозиційної платформи за життя». Наша команда миру! ОПЗЖ потрапляє в парламент, посівши друге місце. Після пропрезидентської «Слуги народу» Медведчук стає народним депутатом України. Сейчас наступает очень серьезный этап борьбы. Расслабляться сейчас нельзя и праздновать нельзя. Я думаю, мы далеки от этого в своем сознании и в своих действиях. Покращення відбуваються і в російському бізнесі родини Медведчука. Телеведуча Оксана Марченко контролює вже не 50, а 61% російської компанії НЗНП Трейд, яка бурить нафтові свердловини в Ханти-Мансійському автономному окрузі Росії. А зять Медведчука Андрій Рюмін стає бізнес-партнером будівельного холдингу Capital Group, який у Москві спеціалізується на будівництві житлових комплексів. Однак наприкінці серпня 2019-го політсила Медведчука отримує перші публічні погрози від президента Володимира Зеленського. Зокрема, він заявив, що має серйозні зауваження щодо фінансування ОПЗЖ. Є великі питання, звідки у них гроші на фінансування партії, звідки гроші на фінансування каналів. У нас є відповіді, об'єми, кеша, звідки і з якої країни вони все це отримують. Буквально на третій день після цієї гучної заяви журналісти «Схем» фіксують контакти соратників Зеленського з політичною силою, яку він публічно критикує. Члени фракції ОПЗЖ відпочивають у товаристві із високопосадовцями нової влади. Зокрема, на святкування дня народження Григорія Суркіса, давнього соратника Віктора Медведчука і спонсора ОПЗЖ, прибув нинішній голова Служби безпеки України Іван Баканов, близький товариш Володимира Зеленського. Він приїхав на святкування близько 9-ї години вечора. Баканов залишає свято одночасно з першим помічником президента Зеленського Сергієм Шефіром опівночі. За кілька днів на запитання, що він робив на дні народження у соратника Медведчука Григорія Суркіса, Іван Баканов відповів, що вивчав оперативну обстановку. Схеми знайшли і безпосередній зв'язок кума Путіна із членами політсили Володимира Зеленського, зокрема із народним депутатом Андрієм Холодовим. І це знову про кумівство. Справа в тому, що Оксана Марченко хрестила дитину Андрія Холодова та його дружини Катерини Шаховської. Які у вас стосунки з Віктором Медведчуком? Его супруга много-много лет назад крестила ребенка. С ним отношений делових, партнерських нет. Ви ж не можете кликати, хрестити своїх дітей, там якусь сторонню особу? Давайте. Тобто ви дружите родинами, правильно? Давайте ми з вами пообщаємося, коли я приїду в Київ. У «Слузі народу» відмежувалися. Мовляв, усе під контролем. Член «Слуги народу» Холодов не кум Медведчука. Ну, насколько я знаю, он не кум Медведчука, он кум Марченко.
Однак у тому, що Холодови і Медведчуки товаришують родинами, схеми переконалися восени 2020-го. Андрій Холодов із дружиною були присутніми на родинному святі, гучному весіллі пасенка Віктора Медведчука Богдана Марченка. Ось він аплодує під час виходу нареченої. У 2020-му бізнес-імперія родини Медведчука в Україні, схоже, переживає сприятливі часи. У поданій декларації він указав, що його дружина через низку фірм володіє частками одразу в кількох стратегічних сферах, про що до цього не було відомо. Зокрема, як з'ясували схеми, йдеться про енергетичні компанії «Львівобленерго», «Прикарпаттяобленерго» та «Запоріжжяобленерго», металургійні заводи «Дніпроспецсталь» і «Запорізький завод феросплавів». У Марченко є акції і в логістичних компаніях, які входять в систему так званого Одеського нафтоперевалочного комплексу. Також Медведчук засвідчив бізнес-партнерство своєї родини з Ігорем Коломойським у 3 телеканалах «1+1», «2+2» і «ТЕТ». І це попри світоглядні розбіжності з олігархом, який озвучував публічно. Прокоментуйте, будь ласка, ваш спільний бізнес з Ігорем Коломойським. Він вас називав зрадником і колаборантом. Виявилось, ви бізнес-партнери. Все вопросы бизнеса, они изложены в моей декларации. Больше никаких комментариев я не даю. А партнеров в бизнесе очень много. Весь бизнес, он регулируется действующим законодательством. Комфортно или некомфортно, так случилось и так есть. И так будет. Ви ж ідеологічно різні зовсім люди. Ну, вопросы бизнеса есть вопросы бизнеса, причем тут идеологические. Я, например, господина Коломойского, как вы говорите, моего партнера, последний раз видел лет 7 тому назад, а по телефону разговаривал лет 6 тому назад. Но это же не мешает существованию бизнеса. Абсолютно нормально. Водночас із цим розгорівся новий скандал щодо особливих умов для перельотів політика. Цього разу уже не через прямі перельоти до Москви. Такої можливості його позбавили. Однак кум Путіна отримав виняткове право літати між Києвом та Ужгородом під час пандемії ковіду, коли постанова Кабміну заборонила пасажирські перевезення і небо було закритим. У цей період Медведчук здійснив щонайменше 16 перельотів. Це теж зафіксували журналісти «Схем». Прилетів народний депутат від опозиційної платформи «За життя», олігарх та кум президента Росії Володимира Путіна Віктор Медведчук з родиною. А ці фотографії зробили місцеві, які мешкають біля аеропорту міста Ужгород. Літак, яким користується Віктор Медведчук під час карантину, регулярно відвідує закритий для пасажирів аеропорт. Ваш літак єдиний був, який... Це не мій літак, це літак, який я орендую. А єдиний він був тому, що була необхідність відвідувати позачергові пленарні засідання. Схеми встановили, що Віктор Медведчук отримував дозволи від кількох відомств, зокрема від Державіаслужби та Служби безпеки України, яку очолює Іван Баканов. А поки літак Медведчука курсував між Києвом та Ужгородом, журналісти «Схем» звернули увагу на дивні маршрути нафтових танкерів, зареєстрованих на російську компанію його дружини «Роузвуд Shipping». Вони виходили з Ростовського порту, пропливали Азовське море, Керченську протоку, зупинялися на певний час біля більших танкерів та поверталися назад, у Ростов. Чому 5 менших танкерів постійно мотаються з Ростова в Ростов, а 3 більших подекуди роками бовтаються на одному місці у Чорному морі? Пояснення цьому «Схеми» шукали протягом 2 місяців, аналізуючи дані міжнародних баз імпорту-експорту та сервісу Marine Traffic. Розслідування показало, що менші танкери перевантажують нафтопродукти на більші танкери-накопичувачі, а вже з них відбувається перекачування на судна, які доставляють нафтопродукти в інші країни. Таким чином відбувалася торгівля нафтопродуктами Новошахтинського заводу нафтопродуктів, який купила родина Медведчука у 2014 році за символічну суму. Прямогінний бензин доставляли з нейтральних вод Чорного моря в порт Х'юстона, Техас, США, для американської корпорації ExxonMobil, однієї з найбільших нафтопереробних корпорацій у світі.
При цьому контракти укладені не напряму, а через швейцарську фірму-посередника з орбіти депутата Держдуми Російської Федерації. І це попри американські санкції, введені проти політика 6 років тому. Стає зрозумілим, чому Медведчук навідріз відмовлявся розповідати, куди Новошахтинський завод збуває свою продукцію. Віктор Володимирович, кому ваш завод нафтопродуктів продає продукцію ростовську? Можете сказати, які Вибачаюсь, країни? у мене засідання фракції, і по бізнесу я ніяких коментарів нікому не даю. Ну, принаймні, які країни ці нафтопродукти? Ви почули мою відповідь? Крім Штатів, схеми встановили, що диспаливо із НЗНП доставляють і в окупований Росією Крим бензовозами через Кримський міст. Мы работаем, конечно, у нас прямой договор. Куди іще постачаються нафтопродукти заводу Медведчука, через півроку, у лютому 2021-го, несподівано для всіх повідомить секретар РНБО. І історія з Новошахтинським заводом нафтопродуктів родини кумів Путіна набуде світового розголосу. Сьогодні президент Зеленський поставив свій підпис під вчорашнім рішенням РНБО про запровадження санкцій. Серед них опинилися народний депутат від опозиційної платформи «За життя» Віктор Медведчук і його дружина, телезірка Оксана Марченко. 19 лютого Рада національної безпеки і оборони України включила до санкційного списку Віктора Медведчука, його дружину Оксану Марченко та цивільну дружину нардепа Тараса Козака Наталію Лавренюк. Проти самого Козака і його компаній обмеження були введені 2 тижнями раніше. Це призвело до припинення телетрансляцій каналів 112 Україна, Ньюзван і ЗІК. Тепер санкції ввели і щодо Новошахтинського заводу нафтопродуктів. За версією РНБО, його продукцію збували бойовикам на Донбасі. За 14 кілометрів від нашого кордону на території Російської Федерації знаходиться один із нафтопереробних заводів, який володіє пан Медведчук спільно зі своєю супругою і пан Козак спільно зі своєю супругою. І відповідне постачання паливо-мастильних матеріалів всього заводу відбувається на територію терористам, які вбивають наших хлопців. Таким чином ми встановили, ще у лютому 2014 року родини Віктора Медведчука та його соратника Тараса Козака отримали майже половину нафтопереробного заводу в Росії за дуже символічну суму, згодом отримавши контроль над ним. Нафтопродукти постачалися до окупованого Криму, в США та, за версією РНБО, на території невизнаних республік на сході України. Новошахтинський нафтопереробний завод з 2014-го по наші дні забезпечив непогані дивіденди родинам. Вони склали понад $100 мільйонів. І не виключено, ці кошти використовувалися у тому числі на діяльність проросійської політичної сили в Україні – опозиційна платформа «За життя». Адже і Козак, і Медведчук є спонсорами партії. І попри введені Україною санкції, російський завод 2 тижні тому почали модернізовувати, аби виробляти паливо вищої якості. Запити, надіслані журналістами схем нардепам Козаку та Медведчуку, залишилися без відповідей.